Гу-гу-гу-гу-гу-гу. Боже, і вилетіли стекла, з зали вилетіло окно, балкони, все посипалося. Ми швидко з сином в коридор збіжали. Під масованим ворожим вогнем вкотре опинилися житлові квартали Херсона. Це проспект Синявіна. Жодного вцілілого вікна і вирви від боєприпасів. Я на кухні була, карфлоріна. Тільки отошла к раковині, де-то що-то як бахнуло, тяжелий такий. А потім одразу в окно я слетіла, вискочила в коридорі і все. Мене, знаєте, що спасло? Дві минути назад я взяв, зайшов сюди. От зайшов сюди, і мені тільки осколки летіли. Судьба! Проте вижили не всі. Російські окупанти вбили 3 людей. Ще 15 жителів області отримали поранення. Тут, виходить, мужчину осколками ранило. Ми в квартирі знаходилися в цей момент і услышали свист. Три таких різких хлопка. Спочатку не поняли, що к чому вийшли. Перебило газову трубу у нас в під'їзді. Повилітали окна. На площадці ні одного окна не залишилося. Загарбники поцілили в школу, стадіон, медзаклади, пошкодили лінії електропередач, інфраструктурний об'єкт. Рашисти вели обстріл з артилерії та мінометів. Найбільше постраждали Антонівка, Чорнобаївка та Херсон. Тероризуючи цивільне населення, водночас росіяни здійснюють маневри. На Херсонському напрямку командування російських окупаційних військ здійснює ротацію окремих підрозділів. Окупанти, які прибувають у тимчасово захоплені населені пункти, заселяються у залишені та примусово звільнені місцевими мешканцями помешкання. Крім того, 10-11 грудня помічено відведення окупантів з районних населених пунктів Новомиколаївка та Михайлівка Херсонської області. Хоч після деокупації минув місяць, ще не скоро оговтається від пережитого фермер з Білозерки. Рашисти зробили із його підприємства базу для дислокації. Лежав пульт, там, ну, а світофору у нас там в'їзд. Да. Так батарейку витащили даже. Да. От пульт каким-то чудом уцелел, батарейки нет. І второго етажа теж ні. Ну так, кабріолет тепер. Тепер там гори сміття та брухту від знищеної рашистської техніки. Сільськогосподарські машини загарбники давно вкрали. Загалом, каже фермер, знищено 95% усього підприємства. Ось це український хліб, да? То, що вони зробили. Тут цей навес був повністю, все було в пшеницю, порядка 2,5-3 тисячі тонн було пшениці, вони її вивезли. Наслідки окупації херсонці відчуватимуть ще багато років, каже голова Нацполіції Ігор Клименко. Адже Херсонщина стала найбільш замінованою областю. Готов? Світлана Прокопчук, Андрій Кузьмович, Інтер. Подробиці, марафон, єдині новини. Та як тут не це? Тут все сработало.